Вітаю! Це український Славутич. 43-й день війни. Великого вторгнення на територію нашої держави. Сьогодні Благовіщення. І так хотілося б сьогодні почути благу звістку. Але, на жаль, звістка важка. Ми маємо ще одного героя. Завгородній Олег Володимирович, який з перших днів вторгнення став до рядів територіальної оборони Славутича, потім переїхав до Чернігова, захищав місто Чернігів і 9 березня загинув, захищаючи наш рідний Чернігів. Наш рідний, бо вони нам близькі, бо ми поряд. Завтра ми будемо прощатися з Олегом, колишній працівник Чорнобильської атомної електростанції, справжній герой України. Запрошую всіх, 12:00 прощання завтра з нашим героєм. Незважаючи на те, що території Славутича, інших населених пунктів Чернігівщини, Київщини вже деокуповані, але роботи на цих територіях ще дуже багато. Навіть в Славутичі, який вкрай мало постраждав матеріально, фізично від окупантів, заактувати все, зафіксувати дуже непросто. Працює безліч фахівців, ми сьогодні приділили майже цілий день простому факту, який обговорювали з відповідними органами. Я розумію, що цей процес буде тривати ще дуже-дуже довго. Тому, шановні славутичани, всі, хто був свідками тих чи інших подій, якщо до вас будуть звертатись відповідні органи, чи то військова прокуратура, чи служба безпеки, чи інші правоохоронці, будь ласка, йдіть на зустріч, давайте свої свідчення, давайте свої пояснення, що ви бачили, що відбувалося, для того, щоб ми все заактували. Про всі події, які відбувалися в Славутичі, як окупанти нас обстрілювали, як вони кидали світлошумові гранати, як в'їжджали на своїй техніці в місто, псували наші матеріальні блага, машини, територію і все таке інше. Це треба зробити. Це треба зробити, бо ми цивілізована держава. Ми повинні в суді, в міжнародному суді довести свою правоту, а вона очевидна, для того, щоб кожен поніс покарання. За Бучу, за Ірпінь, за Маріуполь, за Чернігів, за кожну краплину української крові, за кожну жертву, за кожний зруйнований будинок. Ми повинні це зробити. Всі разом. Всі разом. Декілька важливої інформації, декілька моментів важливої інформації щодо нашого життя для тих, хто отримує хліб. Вже з завтрашнього дня магазин «Восток» і магазин «Саяни» не будуть реалізовувати хліб по талонам, а будуть продавати хліб, який вони завозять в торгівельну мережу і просто будуть його реалізовувати. Натомість ті люди, які мають талони на придбання хліба в магазині «Восток», можуть отримувати свій хліб, купити свій хліб в магазині «Гама». Це той, який біля нової пошти в Тбіліському кварталі. З 17-ї години з талонами в магазин «Восток» на завтрашню дату можна прийти в магазин «Гаму» і купити хліб там. Ті, хто мають талони на завтра в магазин «Саяни», купують свій хліб в магазині «Лотос». «Лотос» знаходиться в Вільнюському кварталі. Так само з 15-ї години ті, хто мають талони в магазин «Саяни» на завтра, приходять в магазині «Восток», купують свій хліб. Якщо у вас є ця потреба, якщо ви просто купуєте його в торгівельній мережі, він вам не треба, ви тоді не використовуєте це своє право. Але ми право один раз в 3 дні купувати хліб ще залишаємо до кінця дії цих талонів, якщо буде така потреба. Тому ще раз наголошую, хто з «Востока», з магазину, який «Восток», там зафіксований придбання хліба на завтра, купує його з 17-ї години в «Гамі», хто з «Саян» купує з 15-ї години в «Лотосі» в Вільнюському кварталі. Про гуманітарну допомогу нагадаю просто тим, хто зареєстрований 21 березня і отримував другу хвилю гуманітарної допомоги 1 квітня, завтра отримує 3-ю хвилю гуманітарної допомоги. Гуманітарна допомога продовжує надходити, цей процес запущений, він не зупиняється, нам допомагають наші друзі, абсолютно свідомо нікого не називаю, щоб нікого не забути, ми згадаємо всіх. Настане час, коли ми підведемо підсумки і згадаємо всіх. Ми
розмірковуємо над тим, щоб частину гуманітарної допомоги, яка не швидко псується, зберегти на складах для того, щоб в нас були запаси на майбутнє. Ми проведемо інвентаризацію всіх цих матеріальних цінностей, зафіксуємо їх, оприлюднимо обов'язково, щоб містяни знали, скільки в нас на запасах є тих чи інших продуктів харчування, які не швидко псуються, і залишимо їх для того, щоб вони зберігались. Але це буде в майбутньому. Поки що гуманітарна допомога продовжується видаватись, третя хвиля триває, і ми з цим працюємо далі. Нагадаю, що якщо ви знайшли підозрілий предмет або побачили підозрілу людину і хочете про це повідомити, багатоканальний номер телефону 0800 330 205, це наш контакт-центр, ви можете звернутися саме по цьому номеру телефону. Або 2-15-41 Національна поліція України. До Національної поліції також можна звертатись щодо питання контролю за цінами чи несанкціонованої торгівлі, чи такої, яка викликає вас занепокоєння. Саме вони мають функцію контролю за цінами в цей період. Наступний номер телефону, який важливий, це щодо з'ясування по гуманітарній допомозі. Можливо, ви тільки приїхали до Славутича, ви приїхали з інших місць, змогли це зробити зараз і хочете отримувати гуманітарну допомогу, записатись до нашого кол-центру в гуманітарний штаб 0800-330-423. 0800-330-423, гуманітарна допомога, штаб гуманітарної допомоги. Звертайтесь туди, будь ласка, з'ясовуйте всі будь-які питання. Це багатоканальний телефон, він працює дуже якісно. І якщо у вас є бажання щодо евакуації або бажання прийняти внутрішньопереміщених осіб з інших територій, є у вас місце, де ви зможете розмістити таких людей, знову ж таки, багатоканальний телефон 0800-330-545. Дякуючи нашим друзям-айтішникам, в нас є така можливість використовувати саме багатоканальні телефони, безкоштовні з будь-якого чи стаціонарного, чи мобільного, для того, щоб ви могли зателефонувати. Наразі погано вирішується питання щодо інтернету провайдеру Макет, тому що не вистачає піротехніків, не вистачає тих людей, які можуть обстежувати, розмінувати території Чернігівської області, Київської області. Ми просимо про допомогу як з однієї, так і з іншої адміністрації, але цих людей просто фізично не вистачає. Вони розмінують населені пункти, і тільки потім ми дочекаємось, коли нам дадуть змогу відновити оптоволоконну лінію з Чернігова до Славутича, і Макет запрацює з роздачею інтернету. Важко вирішується питання із пальним, але ми працюємо з цим, щоб в найближчі дні пальне з'явилось хоч на одній з АЗС, щоб його можна було купувати мешканцям міста, заправляти свої авто. Звісно, першим етапом кількість літрів буде обмежена. Ми не зможемо дозволити заливати повні баки, а заливати мінімум для того, щоб доїхати до Києва, де з цим ситуація трошки краще. Вона не є ідеальною, там також є обмеження щодо заправки свого авто, але там пальне є практично постійно. Тому працюємо над цим, знаємо про цю проблему, будемо рухатись далі. Ми запустили опитування щодо перейменувань назв кварталів, будівель, вулиць. Приймайте в цьому активну участь, проявляйте свою позицію для розуміння, для того, щоб ми бачили ваше прагнення до іншого чи до того чи до іншого варіанту. В контексті цього ми отримали цікаве звернення від людини, яка заявила про бажання змінити громадянство. Вона громадянка Росії, хоче змінити на громадянство України. Сьогодні ця процедура не дуже проста. Є певні правила, є певні закони, як отримати громадянство Україні людині з іншим громадянством. Я буду ініціювати перед нашою владою, державною владою, питання щодо, можливо, прискореного процесу, прискореної процедури саме зміни громадянства з російського на українське. Є такі патріотично, щодо України, патріотично налаштовані люди, які мають громадянство Росії і хочуть його позбавитись. І я їх дуже добре розумію. Тому що буде дуже важко переконати не лише українців. Українців взагалі неможливо. Все, нас переконати неможливо на покоління. Світ переконати буде дуже важко, що Росія це адекватна країна, і там живуть адекватні люди. Сьогодні, принаймні, світ цього не бачить. Коли бомблять наші міста, коли відбуваються бучі,
Гостомель, Ірпіні, Бородянки, Маріуполь і всі інші. Славутич живе далі. Україна бореться за свою незалежність і за свободу. Нам допомагає весь світ, і ми точно переможемо. Бо ми єдині, бо ми допомагаємо один одному. І наші Збройні Сили найкращі. Я дякую нашим Збройним Силам за те, що вони роблять для нашої країни. Тримаємось, друзі. Обов'язково переможемо. І все буде Україна. Дякую.